коли ми чуємо про те, що блокада призводить до ризиків для нашої економіки української або для енергозабезпечення наших міст, то логічним висновком з цього має бути, що ми є залежні від нашого ворога. І зараз це блокують наші громадяни, а завтра це може бути сам окупант. Якщо він відріже нам енергопостачання, то що? Що ми після цього будемо робити? Вперше зробимо вигляд, що ми про це почули? Ні. У нас зараз є і має бути не просто можливість, а обов'язок вирішити питання щодо незалежності нашого енергозабезпечення. Тому ми маємо, можливо, вийти на більш дорогий ресурс вугілля з того ж ЮАР, але це має бути питання нашої національної безпеки. Там, переплативши, ми тут не кормимо ворога, який вбиває наших солдат, і встановлюємо незалежний формат від агресора, який намагається нас знищити. Зрозуміло, що краник цей треба розібрати, щоб його ніхто ніколи не міг перекрутити. Вважайте ж це як фізіології, те, що відбувається, це біль, який, звичайно, неприємний, але він сигналізує про набагато більш серйозні проблеми.